Квартира, скільки ви там кажете, метрів? 100? 116 квадратів. Да. А ще от 10 метрів ми тут собі побудуємо кімнатку. Ну, не те, що в Ірпені, в Києві ще далеко не кожний комплекс може похвастатися таким благоустроєм, як тут. Хоп-хоп-хоп-хоп, будиночок збудували і пішло-поїхало. Всім привіт! Мене звуть Сергій Нагорний, і я продовжую шукати житло в Києві, в передмісті. І от сьогодні я все ще знаходжусь в місті Ірпінь. Вирішив одразу подивитися багато комплексів. Хоча сюди я не планував. Це ЖК Синергія Сіті. Не планував, тому що відносно недавно, ну хоча вже багато часу пройшло, але відносно недавно я тут бував. Ще тоді здавалася перша черга будівництва. Але все ж таки змін багато, як мені сказав Руслан, менеджер компанії «Синергія». Тому ми приїхали і сюди подивитися вже на першій черзі будівництва, як тут мешканці живуть, обживаються, як виглядає благоустрій. Наскільки я пам'ятаю, то це комплекс вже бізнес-класа, і це флагманський об'єкт «Синергії». Тому тут ми можемо вже подивитися, на що здібна ось ця компанія і до чого вона розвилася в порівнянні з попередніми комплексами. Ну, але на початку давайте згадаємо, що це взагалі за локація, що тут є неподалік із інфраструктури і інших об'єктів. ЖК «Синергія Сіті» будується в місті Ірпінь. Локація доволі специфічна, про це варто не забувати. Раніше це було за плавою річки Ірпінь. Тобто, коли вода розливалася, то вона розливалась ось на всю цю ділянку. І у зв'язку з цим багато хто переживає, що ці будинки буде затоплювати. Ну, це ми вже подивимося. Сам комплекс доволі великий планується. Ось тут мають побудувати школу. Але поки що вона не побудована, звичайно, але побудовано вже доволі багато будинків. До речі, деякі будинки будувала компанія «Квартал Груп». Із найближчої інфраструктури. Тут, в принципі, недалеко до центру Ірпеня. Є великий супермаркет «Новус», туб-диспансер, дитяча поліклініка. Ось це, мабуть, найближча школа номер 12. Теж вона в центрі знаходиться біля дитячої поліклініки. Є сквер імені Володимира Сидорука. Також тут є дитячі садочки, лісова пісня, ось біля цього парку «Перемога» і парк «Незнайки», і там же школа номер 17. З іншого боку теж є дитячий садочок «Веснянка», я маю на увазі з іншого боку залізниці, яка тут теж проходить поруч, по ній їздять пасажирські потяги і, мабуть, вантажні теж, тому мешканцям ось цих будинків, звичайно, буде дуже добре чутно. Також з іншого боку залізниці є парк творчості письменників, куди можна потрапити ось тут під місточком, і вздовж річки Ірпінь теж можна гуляти. Там облаштована величезна набережна з різною інфраструктурою, благоустроєм і так далі. Пам'ятаєте Руслана? Ми з ним вже дивилися інші комплекси компанії «Синергія». Розкажіть, я, наскільки пам'ятаю, це вже у вас бізнес-клас, правильно? Так, «Синергія Сіті» – це наш флагманський об'єкт, найбільший наш комплекс. Дійсно, це у нас іде житловий комплекс вже бізнес-класу, тут вже все йде на такому підвищеному, на досить високому рівні. А що стосується комплексу, дуже активно відновили роботи по ньому, починаючи з перших днів відновлення роботи компанії, приступили на будівельний майданчик в частині там косметичних пошкоджень, відновлення будинків. Зокрема, ми зараз бачимо будинок номер 10 і по праву руку від мене будинок номер 11. Що стосовно них, то було запущено вже в цей період, відносно недавно було запущено вже газ, отримано вже поштові адреси. Тут вже люди можуть оформляти право власності, заходити на ремонт, комунікації всі підключені. Якщо брати частину зону парковки, то ми відновили також роботи по благоустрою, заклали все повністю фемку, зробили розмітку, зробили доступ, тому що у нас біля ГРП закінчилась прибудинкова територія. І в частині внутрішнього двору, якщо брати зонування, зараз приступили до тих робіт, які можна зараз виконувати. Тобто почали садити хвойні дерева, весною по теплу вже будемо засаджувати більш такими рослинами, які потрібно вже садити по теплу. А стосовно взагалі
комплексності самої ж Синергії Сіті, то будуть у нас відновлені роботи по арці, тобто в'їзна група на територію ЖК. Давайте прийдемо. Встановлено у нас загородження на внутрішній двір, все так, як і планувалось, бо по прибудинковій території тут земельна ділянка у нас величезна, є можливість зонувати, є частина загальних таких спільних громадських скверів, куди є вільний доступ. Також є, будуть у нас внутрішні двори, які закритого плану, які виключно для жителів даного житлового комплексу. Так, все зрозуміло по концепції. Навколо бачимо тихий приватний сектор, дерева. Тут все, знову ж таки, забудовник висаджує ще додатково своє озеленення, ліхтарі вуличного освітлення. Тут поверховість скільки? 10? Чи... Так, тут поверховість іде 10 поверхів, є семиповерхові будинки, також в проєкті ще є різна поверховість, максимальна яка 10. Ну, це дуже, дуже добре. Я люблю, коли є змінна поверховість і коли вона не вище 10 поверхів. Я бачу, що ці будинки теж трохи постраждали. Тут, скажімо так, відносно ця частина Ірпіня, вона відносно тихою, тому тут десь сколково все те, що підлягає, скажімо так, швидкому відновленню. Це чисто косметичний ремонт, оздоблення постраждало. Так все вірно. Це ось такий величезний двір між першими будинками, які були тут побудовані, наскільки я пам'ятаю. Так, да, цей сквер уже в нас був готовий. Він ще був готовий задалеко до цих всіх подій, а вже далі прибудинкова територія. Це те, що вже ми зробили за літній період часу. І попереду, якщо ви бачите, там загороджено, це те, про що я говорив, це вже йде закритий двір між будинками. Ну, підійдемо, подивимося. Фасади будинків, бачите, тут вони вже не такі різнокольорові, як попередні будинки. Тут вже так все плюс-мінус по-дорослому, є щось під цеглу, я не пам'ятаю, це пофарбовано чи так, така штукатурка, да? Імітація під цеглу. Так, це імітація йде, це імітація йде під цеглу. Якщо ми говоримо про саму технологію будівництва, то також монолітна каркасна технологія, газоблок, червона цегла між квартирами і все утеплено повністю йде мінеральною ватою. От, будинки газифіковані, індивідуальне опалення, судячи по лічильникам на балконах. І кондиціонери вішаються, до речі, тут вже балкони є в квартирах, це раз. Два, те, що кондиціонери там ховаються і, в принципі, не псують фасад. Це якби дуже, дуже відчувається одразу, тому що так на перший погляд здається, мабуть, будинки ще не заселені. А ні, тут є кондиціонери. Тут доволі активно люди заходять на ремонтні роботи. Зараз перед нами це друга черга будівництва. Будинок семиповерховий, це будинок номер 7 і до 11-го. Всі 5 будинків вже здані в експлуатацію, заселені з комунікаціями. Тобто, хто ще не зайшов на ремонт, має змогу хоч сьогодні туди заходити. І ми також перед новим роком, наш будинок номер 2, ми його ввели в експлуатацію. Це стосовно новин по житловому комплексу, по масиву. Якщо говорити по квартирам, то є в наявності у нас квартири, але це п'ята черга будівництва. Пропоную пройти до будівельного майданчика, щоб зрозуміти, що, де і як. Перейдемо, але давайте спочатку подивимося на благоустрій більш детально, тому що мене це зазвичай цікавить, що може навіть і більше, ніж просто квадратні метри. Тут, бачите, компанія постаралася. Благоустрій, скажімо так, на рівні вищому, ніж в попередніх комплексах, які ми бачили. Тому що тут і такі габіончики з камінчиків, і якесь ось озеленення, яке посеред зими все одно радує око. Людей, газончики, дерева. Ось там якісь багаторічні трави, теж зараз модне озеленення. І виглядає класно, і модно, і є ось такі прикольні лавки, на яких можна навіть лежати при бажанні. Ось, а в тому боці взагалі ось такі офігенні крісла підвішені, в які можна пірнути. І, як бачите, власне, дві людини
людини, які зараз тут знаходяться, вони знаходяться саме в цій зоні, тому що я думаю, що всі хочуть там посидіти, погойдатися. І довжелена дерев'яна лавка вздовж всієї зони, от, на якій теж доволі багато місця є для всіх бажаючих відпочити у дворі. Коротше, двір класний, насправді. Ось бачите, ще такі трави тут використовуються. Виглядає все сучасно, якісно, красиво і затишно. І різні види плитки тротуарної, так. І далі, що ми бачимо, знову ж таки, перший поверх будинку оздоблений плиткою, але така плитка, знову ж таки, під якийсь мармур. Ну от, домофони теж уже такі подорожчі якісь. Введіть номер. Це він мене побачив і одразу введіть номер, каже. І також класно, що використовуються різні віконні рами, там чорні профілі і білі. Білі в білих частинах, чорні в чорних. Тобто все воно, хоча ось тут є білі в чорних, ну, не знаю, що так вийшло. Але в цілому фасад виглядає дуже симпатично. Тут, до речі, я бачу біла цегла використовується, да? Так, тут комбінована була система будівництва. Ця черга у нас була збудована з червоної цегли. Перші три поверхи дать біла цегла, і далі пішла червона. І решта будинків у нас збудовані по монолітно-каркасні, і будівництво монолітно-каркасна технологія, воно буде продовжено по території всього ЖК. Мені здавалось, що це був якийсь інший забудовник, правильно, будував ці так, будинки? Це наші партнери, які також виконували діяльність на даному участку. Так, ми можемо чути якусь залізницю, яка тут десь проходить, і по ній приїжджають потяги, і це чутно тут у дворі. Далі ось озеленення. Це все, знову ж таки, ми йдемо по відкритій частині двору, сюди можна спокійно зайти і будь-кому погуляти, зайти ось в пивну лавку чи кудись ще. Але будуть і закриті частини двору. Ось ми підходимо до паркану, і це теж нормальна практика, коли є якась закрита частинка, в яку не обов'язково всім людям потрапляти. Ну і, мабуть, тут вже, хоча тут теж буде комерція, да? чи як? Тут буде частково комерція, частково будуть квартири на першому поверсі. Це вже можна так візуалізувати, представити. Це свіжі роботи, які були виконані в минулому році за літній період, за теплий період прибудинковий. Весною буде продовжено ландшафтне зонування, хвойні насадження, хвойні дерева. Це те, що ми посадили перед Новим роком, те, що дозволяє в даний температурний режим. І ось таким чином буде простір між будинками. Ця територія закрита від машин. Це буде йти виключно простір для мешканців, для діток, дитячі спортивні майданчики, зони відпочинку. Тут будуть, да, різні майданчики посередині? Так. Угу. Ну, тут вже буде виконано повністю зонування, в тому числі на різні вікові групи, на різні потреби. Там поле для діяльності тут велике в плані прибудинкових територій. Так, і бачите, ось тут є різна поверховість. Тут у нас 10 поверхів, тут, значить, скільки? 9. А тут 7 поверхів секція. От. Одразу як от класніше виглядає. От якби 7 було найвище, і далі там було 5 і 3. А взагалі було б класно. Ну, маємо, що маємо. Різні форми будинки. От, хоча всі от в такому одному стилі зроблені. Хоча тут є теж над чим працювати. Мені здається, забудовнику, і можна було би якось трошки там різні кольори використовувати. Там десь світліша цегла, там десь темніша, там десь якісь ще кольори, і тоді воно ще круче буде, якщо будинки будуть відрізнятися якось один від одного, але будуть в одному стилі. Ну, коли мова йде про такі великі комплекси, де тут скільки взагалі будинків планується? 72 будинки. 70? А, ну да, у вас же кожен будинок — це декілька будинків, правильно? Ну, так, так. У нас так може бути одна лінія включати в себе там 5-6, десь 4 будинки. Ну, взагалі тут запроєктовано 72 будинки в даному комплексі. Плани дуже амбітні в нас. Орієнтуємось на те, що найближчим часом, до середини 23-го року, ми хочемо, щоб у нас вже було тут здано в експлуатацію 15 будинків.
Якщо переходити до робіт і до того процесу, який відбувається зараз, перед нами п'ята черга будівництва. Це будинки з 20 по 23. Відновили ми роботу з кінця серпня по даних будинках. Зараз ми готуємо вже дані будинки на здачу в експлуатацію. Тобто, незважаючи на ті проблеми там, з логістикою, з постачанням, з матеріалами, з усім рухаємось вперед і доводимо будинки до завершення. Привезли нам ліфтове обладнання. До речі, тут ми вже ставимо Otis Genesis, це найновіше там покоління ліфтів. Стосовно навіть комплектації квартир є зміни. Тут вже представлені у вищій комплектації є гіпсова штукатурка, і котели, система охорони Ajax. В наступних чергах заплановані і розводки опалення, теплої підлоги. Ну, це вже будинки у нас ідуть там починаючи з 13-го, і четверта черга будівництва, по якій зараз ми активно дуже рухаємось до запуску процесу. Я ще пам'ятаю, що там нібито дитячий садочок має бути, да, чи школа десь далі на території. Школа, дійсно, школа є, вона запроєктована і вона будується. Зараз будовано перший корпус, 3 поверхи моноліту. По школі зараз ідуть дискусії і переговори, але школа по факту вона запроєктована, вона є, на неї отримана документація, вона по факту буде. Це її місто будує чи ви як компанія? Будує будівельна група «Синергія». І це буде приватна школа? В цьому ключі ще йдуть перемовини. Зрозуміло. В наявності є як і в готових зданих будинках квартири однокімнатні і дворівневі, так і п'ята черга будівництва. Це однокімнатні, починаючи від 37 квадратних метрів, двокімнатні 59-65 квадратів і трикімнатні 90 квадратних метрів. Також є великий вибір дворівневих квартир, і в даному комплексі вже представлені у нас квартири з терасами. Стосовно умов придбання, то як і в попередніх комплексах, на готові працюємо з ЄОСелою, і також можлива розсрочка від забудовника по різним лояльним умовам. І без прив'язки до курса долара, без дорожчання і з правом заходу на ремонт. По парковці, я так розумію, що тут, як і в попередніх комплексах, просто наземний гостьовий паркінг. Так, тут наземна парковка. За рахунок великих ділянок і великих територій є можливість забезпечити максимально парковочними місцями. І далі парковка буде продовжена вздовж комплексу. Де вужча ділянка – це буде 2 ряди, де ширша ділянка – це 3-4 і більше. Дивіться, які тут величезні горщики, які поставили, теж так. Ну, я так розумію, сюди може бути організований проїзд, але поки, щоб сюди не заїжджали паркуватись, поставлені ось такі для блокування горщики і стовпчики. І сміттєвий загончик для сміттєвих контейнерів, знову ж таки, все ось закрито, двері, замочки, от акуратненько. І ось там от залізниця проходить. Так виглядає під'їзд будинку. Доволі просторий, одразу можемо помітити, що тут, мабуть, найбільше простору, ніж в попередніх комплексах, які ми дивились від компанії «Синергія». Ось дивіться, ну класно, звичайно, що ось такі кльові поштові скриньки, але ж з номерками теж треба щось робити. Це тимчасово. Я сподіваюся. Це тимчасово. Я сподіваюся. Під'їзди виконані в нас, знову ж таки, в форматі, що є доступ як з внутрішнього двору, так і зі сторони парковки. Дійсно, ви підмітили, вони по висоті вже, по всьому. Тут висота йде порядка до 5 метрів. Тут уже вхідна група виконана зовсім в іншому стилі, як ви бачите. Так, теж такий логотип солідний і дуже красивий, яскравий такий зелений мох. Я не знаю, чи він справжній. Там справжній. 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 От, симпатичненько виглядає. Скляні входи, двері, тобто все як має бути. Інклюзивний вхід прямо з рівня землі. Спокійно собі заходимо в під'їзд без всяких пандусів і спокійно собі заходимо в ліфт. Сходинки тут теж знаходяться в одному приміщенні, не треба кудись виходити, вони світлі, відкриті. От тут якісь дзеркала. Так, світло є, походу, да? Так, ліфт світло працює. Є. Да. Так, а тут є якісь комори, можливо, кімнати велосипедні? Тут є комори в даному комплексі, які можна придбати. Що стосується кімнат там, колясочних, велосипедних, це, в принципі, простір дозволяє, це можна обговорювати, але це вже в подальшому з керуючою компанією через потрібно погоджувати ці всі моменти. Добре, ось це, ви кажете, нові ліфти від Otis.
Це на цій черзі стоять ще попередні покоління. Ага. Це ми монтуємо вже самі нові ліфти в п'ятій черзі. Це будинки з 20 по 23. Ми зараз перебуваємо в будинку номер 10. Зрозуміло. Ну, от такий от під'їзд, доволі світлий, чистий. Тут вже і поштамат встановили нової пошти. Біля 23-го будинку ще є в нас стілобатна частина. Зараз йдуть перемовини з оператором, хто туди в нас буде заходити. Попередньо розмови йдуть про супермаркет. Ось бачимо, можемо подивитися утеплення, мінеральна вата на власні очі. Ну от роботи ведуться. Також саме буде у нас іти комерційна нерухомість, перший поверх, фасадна частина. І двір на майбутнє так само буде закриватись. Тобто все буде виконано в одній якості, в одному стилі. Зараз ми зайшли з вами в 20-ту секцію. Останні штрихи у нас по вхідній групі. Це будинок, який ми готуємо на здачу в експлуатацію. Цей будинок ще не закінчено повністю. Але тим не менш, можемо так приблизно собі побачити, як будуть виглядати коридори. Тут уже двері такі під дерево. Мені подобається цей колір значно більше, ніж попередні. Ми піднялись на 9-й поверх, тому що тут знаходяться двохрівневі квартири з терасами. Так, все вірно. 9-й, 10-й поверх в даному комплексі йдуть дворівневі квартири. Конкретно зараз ми в великій квартирі площею 116 квадратних метрів. На першому рівні у нас виконана кухня, яку по бажанню можна об'єднати з сусідньою кімнатою і зробити кухню-студію. Ну так, бо це така маленька кухня, чиста кухня. От тут встановлений газовий котел, такий от Bosch, і він під'єднаний до газу. Ну, поки що не під'єднаний, але буде. Це от вихід на балкон. І тут одразу на кухні так є балкон, лічильник стоїть на вулиці. І ось можемо подивитися на наступні черги будівництва. Поки що ще є вид на річку, але я так розумію, там будинок ще один з'явиться. Так, там є в проєкті будинок. Попереду, як ми бачимо, це набережна Ірпіня. Mm-hmm. Мабуть, це найбільш відвідувана локація міста. А так у нас вікна виходять на прибудинкову територію, тобто на внутрішній двір з цієї частини. Але за рахунок того, що ця квартира йде двостороння, то у нас вікна ще виходять і на задню сторону будинку, тобто на парковку. Тут бачимо, знову ж таки, два санвузла. Один з них трошечки ось сходинки тут на його. Ну, за допомогою дизайнерських рішень можна переграти, зробити, навіть частково об'єднати, зробити санвузол. Тут у нас іде справа одна кімната, вона передбачається як гостьова на першому рівні. І тут види на приватний сектор, ось тут уже точно ніякі будинки не з'являться перед вікнами, і такий, в принципі, краєвид буде відкриватися довгий період. Висота стель тут, як завжди, 2,75. Висота стелі йде 2,75. Зверніть увагу, що виконано тут відразу у нас входить в комплектацію бетонні сходи. Це також дуже важливий так, елемент, якщо ми класно говоримо про квартири дворівневі. Ну, я би однозначно ось цю стіну би зносив і утворював би тут такий великий гостьово-кухонний простір. Я думаю, що більшість людей так і зроблять. Так, воно дійсно проситься на об'єднання йде. От, і там ще така внизу гостьова, чи там кімната, чи якась робоча. Ну, а другий поверх – це вже… Другий поверх в нас іде два санвузли, одна кімната. Санвузли ці об'єднати не можна, бо тут якраз вентиляційна шахта йде посередині. Тому так, вони так і мають залишатися. От, одна кімната, ну, з тими самими видами, які я вже показав вам, на приватний сектор. Далі у нас на другому поверсі виконана ще одна кімната з виходом на балкон. Маленька кімнатка з балконом. І зверніть увагу, що тут також є простір, який, в принципі, планується як під гардеробну. Так, звичайно. Зробити одну велику гардеробну, яка забезпечить. Я це помітив, і так, це ідеально. Тут доволі велике місце для гардеробної.
Ну, і більше нічого там і не напрашується. До особливості даної квартири – це наявність такої тераси. Вихід на терасу на майбутнє можна облаштувати її вже по своїм потребам, під зону барбекю, під зону відпочинку. Тобто це все можливо. Так. Ну, тут такі високі огородження, в принципі, щоб не вивалились люди. І є сток для води. Також сюди десь можна і кондиціонери прилаштувати, ну чи на балкони. А це вже просто загальний дах, да? Так, це вже дах загальний, да, він вже не відноситься до квартири. Тераса в нас ось. Ну так, да. Тераса це прикольно мати. Головне, щоб люди не будували тут всякі шпаківні, як вони часто люблять на терасах, бо квартира скільки ви там кажете метрів? 100? 116 квадратів. Да. А ще от 10 метрів ми тут собі побудуємо. Кімнатку. Ми про це можемо проговорити заздалегідь. У нас є така ж сама квартира без цієї тераси. На місці цієї тераси виконана кімната в іншому будинку. Тому ми можемо відразу, в принципі, зняти це питання. От правильно. Якщо не хочете, то не це. Не мучте будинок. Купуйте одразу собі вже з кімнатою. Отакі от справи. Ну, прикольна квартира, звичайно. Якби ще стелі були повище, то взагалі, бо у нас же ж це бізнес-клас, бо потім все одно стеля трошечки опускається, якщо це не якийсь там лофт, де просто кидаються там провода по стелі, і в результаті для нас, високих людей, стає вже так трошечки замало. По комунікаціям тут що, так само все? Комунікації всі центральні, каналізація, вода, газ на території комплексу є, він запущений в попередніх чергах. І по питанню електроенергії також вже, можливо, звернули увагу, як заходили на комплекс, у нас встановлена вже електропідстанція з усім обладнанням, підтягуємо до неї постійну електрику і готуємо на введення в експлуатацію. Тобто процес рухається паралельно, незабаром у нас тут також буде житловий тариф. А розкажіть, як взагалі зараз справи у компанії Синергія, я вже просто дізнавався, ну небагато компаній в Ірпіні відновили будівництво, багато хто призупинив поки що діяльність свою. Як у вас взагалі справи, як вдається продовжувати будувати? Ну, якщо так коротко, з самого початку відновили ми свою діяльність з кінця травня, відновили її з комплексу ЖК Сіті Парк, паралельно виконувались роботи по відновленню і Синергія Сіті, і Синергія 2, Синергія 3, 3+, Грінсайт, тобто всі об'єкти компанії, які будували. Ми брали вагому участь в даних процесах і цим займалися. А з кінця серпня ми відновили будівництво п'ятої черги на території, якої ми зараз знаходимося, тому що, якщо так пригадати, то будинки були без фасадів. 23-я секція, наприклад, там ще не була навіть виконана кладка до кінця. А зараз, як ми бачимо, дані будинки успішно йдуть до того, щоб вже їх вводити в експлуатацію, отримувати сертифікати. Загалом, за цей період збудовано і введено в експлуатацію у нас порядка 38 тисяч метрів квадратних метрів житла. Це порядка 300 квартир. Активно рухаємось, підбираємо рішення, щоб інвестиційно привабливо було для покупців. Також розуміємо, який час підбираємо різні лояльні програми по придбанню, тобто розстрочки, відстрочки. Працюємо з державними програмами, про які наголошував раніше. Стосовно планів, повірте, вони дуже амбітні. Якщо взяти конкретно Синергію Сіті, до другого кварталу цього року ми плануємо, щоб у нас було введено 15 будинків експлуатації. Плануємо розвивати напрямок квартир з ремонтів, плануємо розвивати напрямки whitebox. Да, дійсно, зважаючи на ту ситуацію, яку зараз. Але ми працюємо і робимо свою роботу, будуємо житло. За підсумками року виграли номінацію від Конфедерації будівельників України «Девелопер 2022 року». На цьому не будемо зупиняти. Всі віримо в перемогу, віримо в ЗСУ і будуємо житло. Але я так розумію, що у вас, ну, майже всі об'єкти, в принципі, рухаються. Єдине, що в Києві, здається, да, призупинили. На даний момент, зважаємо на той фактор перебої з електроенергією. Об'єкт у нас в Києві є, так, це Синергія Київ. Там доволі великі багато технологічних процесів, які потрібно виконувати за допомогою баштових кранів. Генератор даних питань не вирішить, тому
чому зараз розробляються, проєктуються альтернативні рішення. Загалом ці комплекси, будівництво всіх комплексів, всіх черг буде в нас відновлено. Зима, просто зараз зима, такий період, це період більше аналітики, комунікації з підрядників, ну, ж самі розумієте, більш такого планування. А загалом відновимо будівництво і четвертої черги, і синергії Київ, і це очікуємо, що це буде незабаром. Що стосується цінової політики, то враховуючи те, що це житловий комплекс бізнес-класу, вона відрізняється. Однокімнатні квартири в нас в даному комплексі йдуть від 34 тисячі гривень за квадратний метр до 38 в залежності від комплектації. Знову ж таки, є квартири в базовій комплектації, включається тільки стяжка підлоги. Є квартири в максимальній комплектації, тобто це і гіпсова штукатурка стін, і котел, і розводки теплої підлоги, система охорони Аякс. Стосовно двокімнатних квартир, ціна 31,532 за квадратний метр, трикімнатні по 28 і дворівневі від 24,500, але це найбільші площі. Також є дворівневі в межах 75-80 квадратів, вони йдуть там 28-29 за квадратний метр. Це у вас найдорожчий комплекс виходить чи як? Так, даний комплекс найдорожчий. Ну, хоча якщо брати в ще недобудованих будинках, то може бути і дешевше, ніж в тих, що вже збудовані. Це ціни я зараз озвучив недобудованому. В збудованому будинку вартість квадратного метра готової квартири в нас 36-37 за квадратний метр. В недобудованому від 34 однокімнатні. Двокімнатні, в принципі, їх залишилось у нас тільки тут в наявності три квартири. Одна 59 і дві по 65 квадратних метрів. Вони по 31,500, 32 за квадрат. Тобто загальна вартість, орієнтуємось, 1,860 млн до 2,100 млн. Тобто це в межах там, 50 тисяч доларів. І трикімнатна, якщо ми говоримо про один рівень, вона у нас одна по 28 за квадрат, 90 квадратних метрів. Дворівневі, як уже зазначав, різні площі. А оплата от обслуговування прибудинкової території у вас в усіх комплексах якось однакова чи по-різному? Є невелика різниця, але вона не принципова. Тобто стартує від 8 гривень за квадратний метр до десь до 11 гривень за квадрат. Це обслуговування прибудинкове, вивіз сміття, прибирання, все повністю. Все, що за межами квартири, але в межах житлового комплексу. Для того, щоб доїхати від ЖК «Синергія Сіті» до центра міста Київ, в ранкову годину пік знадобиться від 45 хвилин до 1 години і 40 хвилин. Це майже 26 кілометрів. Ось найкоротший шлях. На вулиці Соборній вас чекають затори ранкові, ну і також на в'їзді в Київ і по самому Києву теж доволі багато заторів. Є ще варіант об'їжджати через Стоянку, але він ще довший. Якщо скористатись громадським транспортом, то пропонується дійти пішки до вулиці Соборна і далі вже на маршрутці їхати або через Стоянку, або по іншій дорозі до метро Академмістечко. Є ще варіант просто пройтись до залізничного вокзалу, сісти на електричку і їхати до Святошина. Не знаю, чи ходять зараз ці електрички, але раніше була така можливість. В такому разі дістатись можна буде до центру за 1 годину і 14 хвилин. Отак, подивились ми і Синергію Сіті, комплекс будується доволі активно і це радує. Ну, насправді, коли мова йде про ЖК такої невеликої висотності, то це завжди якось більш інтенсивно, тому що якщо подивитись на всякі людяшники, от як в Києві будують там 30 поверхів в 10 секцій, то таку споруду будують роками і завжди дуже важко дочекатися, коли ж її добудують. То тут все ж таки хоп-хоп-хоп-хоп, будиночок збудували і там благоустрій, і пішло-поїхало. Ну, що можна сказати? В принципі, ну, очевидно, що це один з кращих комплексів, які Синергія має в своєму портфелі. От, все-таки вони і так і позиціонують його як свій флагманський проєкт, як бізнес-клас. Звичайно, тут якби вам не Can Development, але у всякому разі, ну, прогрес є. Дуже класно, що тут благоустрій. Ну, я не знаю, навіть так згадати, ну, не те, що в Ірпені, в Києві ще далеко не кожний комплекс може похвастатись
займатися таким благоустроєм, як тут. Якість будівництва, все, в принципі, що всередині, що ззовні. Ну, подивіться, ну це ж приємно дивитися на такі от будинки. А мені приємно. Вже і порядок якийсь з кондиціонерами, висять вони собі на балкончику і не виділяються на фоні білої стіни. Є комерція з високими поверхами, під'їзди класні, з ліфтами, інклюзивне середовище. Всюди, де треба, є пониження якісь, всюди там входи в під'їзди з рівня землі. Ну, тут ніякого рельєфу немає, але я думаю, що в будь-якому разі забудовники можуть із рельєфами справлятися, якщо є така мета. Виводи там з кондиціонера, бачите, ніяких там трубок. Є от спеціальні, я бачив, трубочки, які проходять по фасаду, і ти їх туди під'єднуєш, і вода собі виводиться. Відкриті балкони, нарешті, тому що в попередніх ЖК синергії їх не було, а тут вони є, і ну, поки що їх ніхто не склить, і я сподіваюся, не засклить. Це класно. Я сподіваюся, що українці будуть цінувати балкони і будуть розуміти, для чого вони потрібні, і будуть використовувати їх так, як потрібно, а не як якийсь склад і комору. Для цього є комори в підземних там поверхах, і, будь ласка, користуйтеся. Тому в цілому дуже гідний комплекс. Близько парк знаходиться, комплекс розбудовується, буде тут цілий такий район. Ну, залізниця, звичайно, приїжджає періодично і шумить, але тут ну, треба приїхати самим і послухати, і відчути, якби. От, влаштовує вас таке чи не влаштовує. Але в цілому мені подобається. Пишіть свої враження, що вам сподобалось, що не сподобалось. Пишіть, в які комплекси ви б хотіли, щоб я поїхав. До речі, ще запрошуйте мене в свої комплекси, якщо хочете, щоб я гуляв на відео не з менеджером продажів, а з вами. Це реально зробити. Напишіть мені в Інстаграмі, в Телеграмі, в Фейсбуку. Та будь-де напишіть, і ми з вами зв'яжемося і домовимося про зустріч. Розкажете, як вам живеться, про плюси і мінуси. Я завжди відкритий до цього. От, підписуйтесь на соцмережі, лінки на них є в описі під відео. Я нагадую про свій Patreon, кожен раз вам нагадую про нього. І вдячний кожному з вас, хто став патроном мого каналу і підтримує мене. Я вас бачу, я вас ціную і сподіваюся, що придумаю, як можна порадувати кожного патрона мого каналу. Так що ставайте патронами, підписуйтесь на канал. Це найменше, що можна зробити для того, щоб віддячити мене за мої старання. Ну, а я буду намагатися, старатись продовжувати їздити, знімати комплекси. І я сподіваюся, що ця діяльність допоможе і мені знайти житло, і вам також. Дякую вам за увагу. Побачимося в наступних відео. Бувайте!